сидіти за ґратами або лікуватись. Геннадія Корбана доставили з Дніпропетровська до Києва для медичного обстеження. Адвокати запевняють, Корбану дійсно зле. Але в прокуратурі вважають, політик просто гальмує слідство і вимагають для лідера УКРОПу арешту. Як розвивались події, дивіться далі у сюжеті. Люди у формі, слідчі і швидка. До лідера партії «УКРОП» силовики приїхали вчора близько 10-ї вечора. Посадили в машину і відправили до Києва. Прес-секретар партії на сторінці в соцмережі повідомила, що Корбана відвезли до Києва для примусового медобстеження. Він не раз скаржився на проблеми з серцем. Поки чекає слідчого, Корбан курить на ганку бюро судмедекспертизи. Обстеження проводять в Інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Буде обстеження судин серця і самого серця, коронару, вентрикулографія зветься. В залежності від діагностичної інформації вже і які ми будемо як фахівці приймати міри. Чому більше не вірять дніпропетровським лікарям, пояснила Генпрокуратура у своїй заяві. Мовляв, Корбан, якого звинувачують у створенні злочинного угруповування і розтраті грошей з благодійного фонду, ігнорує слідчі дії і спеціально затягує процес. При таких обстоятельствах визиває обосноване сомнение достоверность установленного діагноза і реального состояния здоров'я подозреваемого Геннадія Корбана. Поэтому в уголовном производстве назначена судебно-медицинская экспертиза, для проведения которой необходимо осуществить его осмотр судебно-медицинскими экспертами при участии профильных специалистов. Ближче до вечора адвокатам Корбана повідомили, їхньому підзахисному хочуть змінити запобіжний захід з домашнього арешту на утримання під вартою. Зараз нам вже стало відомо, що клопотання про зміну запобіжного заходу подано до Дніпровського районного суду міста Києва. Вони мали нам його вручити, воно нам не вручено і відповідно, як воно потрапило до суду. У суду є 72 години, щоб розглянути клопотання, але соратники Корбана запевняють, робити цього не можна. Різко сьогодні у нього ухудшилось состояние. Зараз врачи прийняли екстрене рішення о проведенні коронографії, яка должна прояснити степень пораження сосудів серця. Он сейчас госпіталізирован. Зараз Корбан в тому самому інституті Амосова, де й проводили обстеження. До цього він був під домашнім арештом з електронним браслетом. Поліна Вегера, Андрій Кузаков, Роман Купріянов. Деталі.